інвертор 5000W, китайський, такі у мене вже були. Власник прислав його з якою поломкою, що висвічує помилку Е1 при старті приладу. Прилад стояв на тракторі, наскільки я знаю, і від вібрації відвалилися конденсатори. Власник замовив конденсатори, ось такі от, на 16 вольт 3900 мікрофарад. Ну, в сумніви, що це оригінальні поки місі є, потім перевіримо. Встановив ці два конденсатори, а тут один навіть, один конденсатор встановив, але це нічому не допомогло. Прилад все одно вибиває помилку Е1, і відповідно він потрапив до мене. Подали живлення, запускаємо прилад і дивимося. Ой, зараз вимкну прилад, подам живлення. Все, помилка Е1, батарея відображає, напругу відображає. На цьому все закінчено. Ще раз. Давайте перевіримо, чи формується у нас напруга 400 вольт. Хоча б, щоб розуміти, звідкіля починати. Так. Де у нас? Подаємо живлення. Будь ласка, напруга формується. Ну все. З цим зрозуміло. Явного короткого по второму каскаду також немає. Зараз перевіряться транзистори, перевіряться сигнали. За кадром це все зробиться і будемо шукати помилку. А ось що стало причиною помилки Е1. Якщо уважно придивитися, в дроселі відсутній один вивід. Давай фокусуйся. А в нас обмотки з'єднані послідовно, і один вивід там всередині відгорів. І відповідно у нас дросель вихідний, його не було. І напруга на виході була відсутня, що індицірувалось на дисплеї в вигляді помилки Е1. Поставили дросель тимчасовий. І стартуємо прилад і дивимося, що він буде відображати. Будь ласка, ніякої помилки нема. Вихід відображає, показує, що напруга є. Що будемо робити? Цей дросель буде, скоріше всього, або перематуватись, або замінюватись, тому що на ньому дуже багато сколів та потертостей, які рано чи пізно приведуть до короткого замикання. Якщо, ну, я не на фото, а, от навіть видно трохи. От, раз, тут два, три, чотири, п'ять, і весь дросель так усипаний. Шість. Ось так, все, приступаємо до роботи. І подальше вже демонстрація роботи самого приладу. Під навантаженням і все. Деякі пояснення до на рахунок електролітичних конденсаторів та дроселів. Дросель я вже знайшов, замінив. Залишилося зафіксувати його герметиком. Ось тут герметиком зафіксувати залишилося, тому що дросель трохи більший. Поки так, електроліти я випаяв, ці китайські один, які стояли. А що я замінив дросель, показую. От вам явний приклад, коли закоротило тут. Що з дрослем сталося? Ну, це дросель від 5-кіловатного приладу, ну, суть не в цьому. І бувають різні випадки. Бувають, перегріваються дроселі і також коротять. Вони доволі гріються інколи. Ну, в залежності від режимів роботи. З дрослем все понятно. Тепер по електролітам пояснення. Це от електроліт у нас. Я купляв в Україні 25 вольт 2200 мікрофарад. Бачимо. Це який встановлений в інверторі 16 3900. Також видно. А це який прислав власник інвертора. Ну він не схожий на Елну, мені так кажеться. Тут навіть, якщо можна буде передати, по ніжкам видно, що на 25 2200 товстіше ніжки, чим на 16.
А тепер давайте перевіримо ємність. Але попередньо ось прилад. 120 Гц, 1 вольт. Контур, послідовна схема включення. Ставлю перемичку, показую, що опір складає менше 1 мільома. Це нормально для цих приладів. Беремо електроліт на 25, 2200. Вставляємо. Бачимо 2000 мікрофарад, 30 мільом. Тепер беремо електроліт, який на 16, 3900. Дивіться, який в нього опір. 95 мільом. І це типу новий. Добре, може я помилився. Може це бракований. Давай візьмемо інший. Тоже саме. От показую ще раз. Написано, що це Елна. Но, скоріше всього, ніякого відношення до Елни вона не має. Ось, будь ласка. Є, тепер. Ну, відповідно, цей паяний просто. Беремо той, який встановлений в інверторі. Давай контакт. Зараз. Ось, будь ласка. Ну, тут просто ножки коротенькі. Тобто, тут показує теж в районі 30 мільйом. Ну, ніяк не в районі 100 мільйом, як ці. Ну, як завжди, якась підробка. Будьте уважні, коли купуєте такі речі. А тепер сама демонстрація роботи приладу. Дросель вже зафіксовано, він сохне, електроліт встановлений. На жаль, у мене не знайшлося електроліту на 4700, встановлений на 16 вольт 3300 мікрофарад. Ну, це не важливо, він тим паче крайній стоїть, так що все нормально. Тепер що у нас? Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по батареї паралельно клеммам. В якості навантаження будуть використані лампи розжарювання. Запускаємо прилад без навантаження. На виході. Синус, все нормально. Ну, напруга, понятно, що 12,7 поки що. На виході напруга 224 вольти. Подаємо навантаження. Дві лампи розжарювання по 500 Вт, 970 Вт. І ще додамо трохи навантаження. Кіло 900. Тут показує навантаження 99%. 11,1 вольта показує. Зробимо менше навантаження, хай попрацює трохи.